Пісно новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Вчора о 20:47 бригада швидкої виїжджала на вулицю Бродівську. Там стався наїзд на пішохода, травмованому 39 років. У нього виявили забій ноги та госпіталізували у лікарню швидкої допомоги. Загалом за добу в області медики 336 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 90 людей. У Тернополі було 155 викликів і до медзакладів доставили 44 людини, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день людини із синдромом Дауна. О 13-й годині у Тернополі відбудеться відкриття художньої виставки «Сонячна весна» у бібліотеці для дорослих номер 8 на вулиці Лепкого. Виставка складатиметься із 28 картин 17-річної тернополянки із синдромом Дауна Лідії Олійник, повідомила голова Тернопільської міської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Також, щоб підтримати людей із синдромом Дауна, усі охочі зможуть долучитися до флешмобу «Кольорові шкарпетки». Для цього потрібно надягнути різні чи просто кольорові шкарпетки. Ті, хто долучається до акції, у цей день мають зробити фото з хештегом «Lost of Socks» і викласти у соцмережах, повідомила організатор акції Ольга Гордієнко. Шкарпетки можна придбати у неї за 21 гривню. Виручені кошти від акції підуть на реалізацію проєкту «Краплинка здоров'я». Ми стартуємо акцію, яка називається «Кольорові шкарпетки» або «Lots of Socks». Саме в той день весь світ одягає кольорові шкарпетки і, перш за все, в той момент людина привертає на себе увагу, відчуваючи частково як людина з інвалідністю, тому що це дивно, якщо люди використовують їх, особливо як аксесуар, ці шкарпетки. І тим самим ми можемо, друге, це ми можемо показати свій прояв любові, поваги і взаєморозуміння до людей з синдромом Дауна, розуміючи, що це є в усьому світі, це підтримується. І цього року третє, це ми цю пару шкарпеток обмінюємо на 21 гривню. Кошти підуть на всі на організацію і проведення літнього оздоровчого табору для діток з синдромом Дауна «Краплинка здоров'я». І долучаємо до цієї акції саме табору, ми долучаємо ще 10 родин з Луганської області, міста Попасної, теж мами і дитину з інвалідністю. І в нас буде мама і дитинка відпочивати. Долучайтеся, робіть фото, виставляйте їх в соцмережах з хештегом «Lots of Socks» і нехай весь світ побачить, що файне місто є ще й містом любові, турботи і піклування про інших. Акцію «Lots of Socks» у Тернополі проводять з 2010 року. В перший цей день у світі почали відзначати в 2006 році, а в грудні 2011-го Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначити цей день усім державам і міжнародним організаціям, аби підвищити рівень поінформованості суспільства про синдром Дауна. Сьогодні о 13-й годині у Тернопільському прес-клубі розпочнеться прес-конференція, присвячена підсумкам 4-го благодійного віденського балу, що відбувся 9 березня у Тернополі. Під час заходу проводився аукціон і під час нього зібрали понад 37 тисяч гривень, повідомила співорганізатор благодійного балу Маріанна Балабан. Під час прес-конференції співорганізатори благодійного балу Маріанна Балабан та Тетяна Шершун розкажуть про підсумки балу і передадуть придбані прилади для гематологічного відділення дитячої міської лікарні. Сьогодні об 11:30 відбудеться презентація благодійного проєкту «Про милосердя» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Цей проєкт спрямований на доставку гарячих обідів людям з інвалідністю, які проживають у Тернополі. Співорганізатори проєкту – Тернопільський благодійний фонд «Карітас» разом з волонтерським рухом та громадським об'єднанням «Файне.ua». Цей проєкт буде в собі мати доставку гарячої їди, яку будуть готувати на кухні в Карітасі для потребуючих, зокрема, людей з інвалідністю. Власне, це є такий тестовий пілотний запуск. У нас на даний момент є одна машина, яка буде возити до цих людей. А далі ми будемо вже собі дивлятися, саме яка буде логістика по Тернополі і як зробити так, щоб найшвидше доставити для великої кількості людей ці гарячі обіди. Власне, це будуть всі безкоштовні обіди і буде безкоштовна доставка. Ми також закликаємо підприємців, інших благодійників долучитися до цього проєкту, хто чи може. Може, хтось там зможе коштами долучитися, хтось продуктами, хтось транспортом. А
iFest-2019 організовує Туніська організація майбутнього науки і техніки. Це конкурс, у якому візьме участь тернополянка, представниця Малої академії наук Олександра Хомишин. Я працювала з рідинами по догляду для контактних лінз. Тобто на даний момент це є досить актуально, оскільки дуже багато людей переходять на користування контактними лінзами. Навіть в деяких випадках при певних захворюваннях контактні лінзи є обов'язковими, тобто людина не може вибирати окуляри чи контактні лінзи. Тобто при певному дискомфорті подразнюється зовнішня оболонка ока, і це може призвести до втрати зору. Таким чином, саме комфорт під час носіння контактних лінз є дуже важливим. І я досліджую, як певні фізичні характеристики, а саме поверхневий натяг цих рідин, впливає на комфорт під час носіння контактних лінз. На практиці це допомогло б лікарям, наприклад, лікарям підвищити свою компетентність. І таким чином їхні пацієнти не страждали в зайвий раз, по суті, від цих не цілком добре підібраних розчинів для контактних лінз. Олександра Хомишин – учениця Тернопільської школи номер 3, 11 класу. Відсьогодні вона бере участь у Міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій iFest-2019 у Тунісі, який триватиме до 26 березня. Дівчина стала переможцем національного конкурсу відбору ICYS Україна і успішно пройшла відбірково-тренувальні збори у дистанційному та очному режимі з жовтня 2019 року до лютого. Дівчина 4 рази займається на тиждень у секції «Експериментальна фізика» обласного відділення Малої академії наук України. На фестивалі у Тунісі вона представить наукову роботу «Особливості ефектів поверхневого натягу на інтерфейсі контактна лінза офтальмологічна рідина». Працювала вона над цією роботою 7 місяців. iFest-2019 організовує Туніська асоціація майбутнього науки і техніки. Його проводять щороку для науковців усього світу. Найперше для молоді від 14 до 24 років. За рішенням Координаційної ради міжнародних конкурсних змагань Національного центру Малої академії наук України до складу команди, яка представлятиме Україну на iFest-2019, увійшли переможці національного конкурсу відбору ICYS Україна. До української команди увійшли ще двоє учнів Малої академії наук України. Це Анастасія Кононенко та Артем Трань із Дніпропетровського відділення Малої академії наук. У фестивалі візьмуть участь близько 1000 учасників із 32 країн, повідомила Олександра Хомишин. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск за півгодини.